Центр сімейної медицини «Банко» продовжує наближувати надання первинної медичної допомоги до населення. Будь ласка, звертайтесь, лікуйтесь, діагностуйте своєчасно ваші захворювання, приходьте за профілактичною допомогою і будьте здорові! Життєвих обставин війна в Україні я опинився в селі Мигово, хоча сам родом з міста Миколаїв. В свій час я навчався в Буковинській державній медичній академії, де здобув освіту сімейного лікаря. Приємно вражений місцевим населенням. Мене оточують дуже уважні, чуйні і приємні люди. І я, як лікар, хочу бути їм корисним. Тому приходьте і ви отримаєте тут всіляку медичну допомогу.